на захисті миру в Україні. На Сумщині відбулася чергова ротація правоохоронців. Понад сотні бійців з різних підрозділів міліції вирушили на схід на допомогу своїм колегам-побратимам. Мета усіх єдина – аби на рідній землі був спокій. Скоріше закінчилася, щоб ця війна, і навести порядок, щоб нарешті в країні був мир, спокій, і люди могли спокійно працювати і жити. У зоні антитерористичної операції правоохоронці дбатимуть про правопорядок, охоронятимуть важливі об'єкти, забезпечуватимуть пропускний режим на блокпостах. Колеги, які залишаються в тилу, просять бійців лише про одне – повертатися живими. Сьогодні відправляють в зону проведення антитерористичної операції. Я хочу вам пожелати саме головне – одного – вернутися всім живим, здоровим. Це ваша перша основна задача. З гордістю і честю несіть звання працівників Сумської міліції. Цього ж дня далеко за північ нарешті повернулися додому їхні колеги – бійці зведеного загону Сумщини. Рідні та близькі чекали цієї зустрічі цілий місяць. Орендували офіси під порностудію. На Миколаївщині троє місцевих мешканців організували мережу онлайн-полонички просто у центрі міста. Порностудія діяла понад рік. Порнопродукція поширювалася на відомих чатах шляхом її онлайн виготовлення. Вилучена комп'ютерна техніка, банківські картки, так звана бухгалтерія, тобто записи щодо заробітків моделей, щодо заробітків самих організаторів. Клієнтів онлайн-полоничка мала чимало. Особливий попит був серед іноземців. Замовник, сплативши послуги через певні відеочати, мав можливість отримати майже весь спектр сексуального задоволення. Заходили на відеочати, відомі відеочати на приватні сторінки, та вони спілкувалися з клієнтами тет-а-тет. Щомісяць організатори онлайн-ті заробляли 10 тисяч гривень. Дівчат для своєї справи знаходили через інтернет. Наразі вже встановлено більше 20 таких працівниць. Вони входили до соціальних мереж, там підшукували за фотографіями дівчат та пропонували їм роботу. Бо з встановленої кількості дівчат є декілька, які мешкають на території інших країн, не на території України, та вони працювали шляхом віддаленого доступу. Винахідливим бізнесменам тепер доведеться відповідати перед законом. На них чекає від 3 до 7 років тюрми. Замість працювати, пішов грабувати. Непроханий нічний гість через вікно проник усередину сумського магазину автозапчастин, але безперешкодно вийти з нього вже не зміг. На заваді стала група швидкого реагування Державної служби охорони. Прибувши через 2 хвилини за даною адресою, нарядом було виявлено з тильної сторони сліди проникнення. Під час огляду магазину нарядом був виявлений та затриманий невідомий громадянин, який намагався скоїти крадіжку комп'ютерної техніки та електроінструментів. Непроханим гостем виявився 35-річний місцевий житель. Чоловік каже, пішов на злочин, бо хотів їсти. Що хотів тут взяти? Комп'ютер, що хотів. Откуда знав, що тут комп'ютер? Так видно через вікно, для дальнішого збиту, щоб купити, пожратися. Власник магазину оперативністю правоохоронців здивований. Удивлен. Сработали сотрудники охранной службы отлично, задержали преступника, благодарен им. Що ж до любителя чужого майна, то йому тепер загрожує позбавлення волі терміном на 3 роки. І таксувати встигав, і організовувати секс-відпочинок для своїх клієнтів. На Полтавщині правоохоронці затримали таксиста з Відника, на якого працювали 3 досвідчені повії. Дівчата віддавали йому фіксований відсоток за кожну годину обслуговування клієнтів. Встановлено, що чоловік, працюючи водієм таксі, підшукував жінок, які раніше займалися проституцією, та пропонував їм свої послуги сутенера. Чоловік підшукував клієнтів, власним автомобілем доставляв та забирав повій з місця надання інтимних послуг. Такий мобільний бізнес надання інтимних послуг працював більше півроку. Серед віп-замовників були переважно клієнти таксі. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України – сутенерство. Особі, яка вчинила протиправні дії, повідомлено про підозру. Відповідно до даної статті, таксисту-сутенеру тепер загрожує позбавлення волі терміном від 4 до 7 років. Сподіваємося, за цей час чоловік зрозуміє, що чесна праця краще, ніж брудний бізнес.